Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Херсон святкує. На другий день після, без перебільшення, історичного визволення міста у обласному центрі почала роботу міська та обласна військова влада. Працюють правоохоронці та сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій. Попри те, що в'їзд та виїзди з міста обмежені, на центральних вулицях вже побували журналісти, які показали на увесь світ, як це, коли багатотисячне місто позбавляється ярма окупації, яке висіло усі 8 місяців протистояння. Які трофеї знаходять наші захисники? Як ворог, потопаючи у Дніпрі, намагався врятуватися з Херсонського правобережжя? І про нову знакову цифру у 80 тисяч знищених окупантів. Дивіться хроніку 262-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Втекли із Херсону, а тепер тікають із лівобережної частини області. Як повідомили в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ, ворог уже забирає колаборантів та їхні родини з Нової Каховки. Вестимуть ближче до кордонів Криму, у Генічеськ. Саме це місто ворог тепер називає так званим адмінцентром тимчасово окупованої території Херсонщини. А поки росіяни займаються самонавіюванням, у Херсоні вже відновлює роботу українська влада та правоохоронці. До міста прибули і приступили до виконання обов'язків військова адміністрація Херсонської області, військова адміністрація міста Херсона, військова адміністрація Херсонського району. Також приступили до виконання службових обов'язків Національна поліція та Служба безпеки України. ДСНС проводить відповідні заходи по розмінуванню. Але багато чого розміновувати вже не вдасться. Частина техніки, яку ворог не встиг забрати, підірвана. Також зруйновані 7 переправ, 4 з яких через Дніпро. У компанії «Максар» оприлюднили супутникові світлини зруйнованого Антонівського мосту та переправи через річку Інгулець поблизу Дарівки. Зруйнований і Антонівський залізничний міст. Значні пошкодження і на Каховський ГЕС. Ворог підірвав частину секції на дамбі та шлюзові ворота. Росіяни дуже хотіли не помирати під вогнем ЗСУ, але зрештою відрізали шляхи і для інших окупантів. Частину з них українські військові нині беруть у полон. Що сталося з тими, хто наважився перепливати холодний Дніпро? Питання відкрите. Оце москалі отак тікали. Диви, голими тікали, диви. Тікали через цю річку. Потопилися. Тактичне отступлення. Оце та тактика у них. І патрони покидали, і цей. Все, гранати, Ф-ки, РГДшки, блін. Оце бойці, блін. Да. Да, бля. Руські медведі голяка тікають. Тікають і залишають не тільки одяг. Крім чималих запасів боєкомплекту, склад з яким виявили у Благодатному, інколи наші бійці можуть вполювати і незвичайні трофеї. Наприклад, гвинтокрил, який росіяни захопили раніше, під час окупації військового аеродрому на Херсонщині. Я не знаю, хто там віджимає танки, щось таке, але ми віджали вертольот. Танки. Перший батальйон, 28-ма бригада. Вертольот, схоже, він був український. Тепер ми його повернули в рідну гавань. Втрата Херсону для війська окупантів – це добряча цеглина у стіну остаточної російської поразки. І ослаблена та демотивована армія ворога чудово це розуміє. Про це в етері 5-го каналу говорив екс-міністр оборони Андрій Загороднюк. Абсолютно історична подія, причому на в європейському, скажімо так, рівні. Оскільки це був єдиний обласний центр, ми знаємо, що це величезне стратегічне місце, вхід в ріку
Дніпро, це доступ до Чорного моря, це звичайно, що це вогневий контроль за Кримським перешейком. Стратегічні наслідки цього, ще навіть ми не всі їх усвідомлюємо, тому що росіяни розуміють, що в принципі вони вже програють. Напередодні визволили Херсон, а сьогодні перетинаємо нову ювілейну позначку щодо кількості окупантів, які тепер підгодовують дніпровських раків, чи стали добривом для українських соняхів. Від початку великого вторгнення ЗСУ вже ліквідували понад 80 тисяч загарбників. Лише впродовж минулої доби остаточно гарними стали ще 810 росіян. Також знищено ще 24 танки, 34 бойові броньовані машини, 12 артилерійських систем, одиниця спецтехніки та 20 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще один ворожий безпілотник. Дивіться добре під ноги, хлопці. Отако наша працює арта. Після чого лишаються смажені буряти з москаликами. Світ має тиснути на Росію і рішуче засуджувати її агресію. На саміті азійських держав у Пномпені міністр закордонних справ України говорив про важливість примусу Росії дотримуватися зернової угоди, яка безпосередньо впливає на глобальну продовольчу кризу. А ще міністр говорив про шляхи дипломатії і про впевненість у тому, що Україна переможе у протистоянні з ворогом. Знаєте, кожна війна закінчується актом дипломатії. І попри всі злочини, які вчинила Росія на території України, і я хочу, щоб ви це чули, щоразу, коли ми визволяємо шматок нашої території, коли ми заходимо у визволене від російської армії місто, ми знаходимо кімнати тортур і масові поховання мирних жителів, закатованих та вбитих російською армією під час окупації цих територій. Ми виграємо битви на землі, але війна триває. Так, моральний дух в Україні дуже високий. Наша армія продовжить визволяти нашу територію, тому що ми ведемо оборонну війну проти ворога, який вдерся в нашу країну. Я не сумніваюся в остаточному результаті цієї війни. Україна переможе. Це лише питання часу і ціни. Херсон сплатив ціну у 8 місяців очікування на повернення України. 8 місяців тиску, тортур, викрадень і примусу жити з ворогом по сусідству. Але тепер у місті свято. І те, що відбувається нині на центральній площі Херсону, відчувають усі присутні. І тут, і по той бік океану. Пам'ятаєте, ще на початку війни це було місто, коли сюди заходили російські війська. Це було місто, яке намагалося чинити опір. Вони виходили на протести. Тепер вони святкують. Олексій Пасак, 5 канал.